Спрацювали професійно, оперативно та ефективно. Так визначили роботу медиків із потерпілими від підриву гранат під час засідання депутатом Крицьківської сільської ради. Із життєво важливого аспекту почали брифінг щодо інциденту у Крицьках. Про стан підривника інформацію не розголошують через лікарську таємницю, але стан його кваліфікують як важкий. А от про 26 потерпілих, з яких 23 отримали медичну допомогу, далі пряма мова. 21 людина звернулася до Солявської лікарні, тобто 16 людей доставила швидка і санітарний транспорт, 7 людей було самозвернення. На сьогодні 19 людей знаходяться в Солявській лікарні. На жаль, маємо одну втрату. На жаль, необоротні зміни, які були у нього, від великої крововтрати, понад 40%, поповнити і плюс травматичний шок. На жаль, не могли ми його зберегти. Одна людина знаходиться в Мукачівській лікарні. Сьогодні 4 людей із Свалявської лікарні переводиться до спеціалізованого закладу для надання спеціалізованої допомоги або опікової, або травматології, або іншої допомоги. Тому 4 людей переводиться з Сваляви. 4 людей сьогодні виписуються з лікарні, які не потребують стаціонарного лікування. Першим на місце події прибув поліцейський офіцер громади, який був у момент інциденту у будівлі сільради. Разом із медиками надавав першу допомогу потерпілим та організовував доїзд швидких. В межах кількох хвилин після того, як нам надійшов виклик на лінію 102 про цей вибух, на місці події вже працювали 2 групи реагування патрульної поліції, які долучилися до евакуації, надавали допомогу потерпілим так само і в подальшому забезпечили охорону місця події, що є дуже важливим в подальшому для збору всіх речових доказів у справі. Наші спеціалісти-криміналісти і першими обстежили місце події наші експерти вибухотехніки, які переконалися в тому, що подальшої загрози життю і здоров'ю цих людей немає. У поліції є відкрито кримінальне провадження про незаконне поводження з вибуховими речовинами, з боєприпасами. В рамках цього провадження було проведено ряд оперативних заходів, і всі вони були спрямовані на те, щоб встановити походження власне ось цих боєприпасів. Терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків, так кваліфікують правоохоронці інцидент у Крицьках. Підривнику, який є місцевим депутатом, повідомили про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Унаслідок підриву постраждало 23 осіб, включно із підозрюваним. Їх госпіталізували до кількох медзакладів області, це 16 чоловіків і 7 жінок віком від 28 до 68 років. Вони отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, у більшості діагностували осколкові поранення. Як уже було зазначено, один із потерпілих помер від підриву гранати. Самого підривника затримали, він опритомнів і наразі перебуває у лікарні міста Свалява під наглядом медиків і правоохоронців. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта справи, де серед іншого виявили передсмертну записку. Серед версій розглядається така, що підривник вчинив терористичний акт з метою впливу на прийняття або неприйняття рішення керівництвом Керецьківської територіальної громади. Зміст передсмертної записки підривника, як і походження бойових гранат, це закрита інформація і не розголошується, як, власне, і його покази під час слідства. Фігуранту справи повідомлено про підозру. Після того, як чоловіку було вручено повідомлення про підозру, за певний час стало відомо про те, що один із потерпілих помер. З огляду на це, після проведення судово-медичної експертизи, отримання її висновків, буде йтися про перекваліфікацію дій чоловіка на більш тяжку частину статті, це частина 3 статті 258, тобто терористичний акт, який призвів до загибелі людей. Тут вже тяжче є і санкція, в разі доведення вини йому може загрожувати в такому випадку від 10 до 15 років, або довічне ув'язнення і конфіскація, можливо, майна. Клопотала сторона обвинувачення про те, аби обрати йому найбільш суворий запобіжний захід, це тримання під вартою без права внести заставу. Суд нас підтримав. Підривника переведуть зі Свалявського до іншого медичного закладу, де він перебуватиме на лікуванні та під наглядом правоохоронців у спеціальній палаті. Оскільки, зі слів Ігоря Шинкарюка, напруга в громаді є, остерігаються самосуду від жителів. Коли стан здоров'я дозволить, його переведуть в установу відбування покарань. Також на брифінгу йшлося про посилення безпеки в регіоні. Озвучили рішення засідання Ради оборони краю. Направлені на те, щоб не допустити
попереджувати і виявляти такі спроби вчинення злочинів до того моменту, поки вони вчиняються. Це є головним пріоритетом. Звичайно, це зробити дуже важко. По всій території України відбуваються подібні речі з незаконним обігом зброї, який безпосередньо вже припиняється, виявляється і знешкоджується правоохоронними органами, спеціальними службами та іншими. Це одне із головних питань. Безпека дітей в навчальних закладах області. Прийнято рішення посилити заходи безпеки в закладах освіти. Вони будуть передбачати постійне перебування співробітника поліції або охорони на території навчального закладу, встановлення відповідних технічних елементів захисту безпосередньо школи, для того, щоб унеможливити проніс на територію навчального закладу вибухонебезпечних предметів або зброї будь-ким. Засновники цих установ комунальних, як обласного рівня, так і територіальних громад, будуть передбачати фінансування на обладнання технічними засобами. Національна поліція отримала координаційне завдання розробити механізм, яким чином співробітники поліції або поліції охорони будуть забезпечувати охорони громадський порядок в усіх закладах освіти. Також відреагували і на обговорення ситуації у соціальних мережах. Ігор Шинкарюк каже, підривник до армії відношення немає, проходив строкову службу ще за часів Радянського Союзу. Щодо коментарів про нібито народного месника, вони на контролі правоохоронців та влади. Варто додати, 99% коментарів із-за меж Закарпаття. Першими, хто почав розганяти цю дезінформацію, це була Російська Федерація. Ця історія була на всіх російських каналах. Щоб проаналізувати серед цієї кількості людей, які коментують ці речі стосовно того, що треба там підривати і всі інші, то ми приходимо до окремого висновку. 30% це працювали ботоферми. Це були акаунти, які були створені тиждень назад, 3 дні назад, 4 дні назад. Була велика кількість людей, які коментували, які проживають за межами території України, в Європі, в інших країнах. Величезна кількість акаунтів коментувала, встановити їх неможливо. Що містилося в цих висловлюваннях? Чи призводить це до загострення ситуації? Чи може це спонукати до вчинення злочину іншими людьми? Це буде встановлювати правоохоронні органи. І найголовніше, що ті люди, які виходять в публічну площину, вони повинні розуміти, що так чи інакше їхні висловлювання можуть бути використані іншими людьми в злочинному намірі. Про конкретні кроки посилення безпеки у громадах, зокрема у органах місцевого самоврядування, Ігор Шинкарюк каже, це вирішується і забезпечується на рівні громад самостійно.